ближче на запитання, що пов'язує таких виконавців, як Іво Бобул, Алла Кудлай, Лілія Смудулеска і Неш? Можна почути відповідь, але вони ж справді виконавці. Але відповіддю більш точною є те, що разом з цими виконавцями працював балет, який відкривав наш сьогоднішній вечір. І який знову з'явиться перед вами. Їм аплодували в 25 країнах світу. З Оленою вони здружилися в подорожах, концертних подорожах по Україні, тому вони не могли не прийти і не привітати Олену зі святом. На студії і стоїть питання, якими якостями має володіти естрадна виконавиця. Ваші пропозиції? Вона має бути якою? Талановитою. Талановитою. Комунікабельною. Красивою. Красивою. Розумною. Розумною. Усміхненою. Усміхненою. Харизматичною. Харизматичною. Щасливою. Щасливою. Безумовно, природньою. І дивіться. Наші. І Тетяна Володимирівна, безумовно. І дивіться, да? В нашій віртуальній студії цього ніхто не сказав. А якби ми вийшли на вулицю, там би про це взагалі ніхто не згадав. Казали б, що має притягати увагу чоловіків, має бути сексі, да? Але ж всі забувають, естрадна виконавиця має вміти співати.
Це чудова парафраза. І дивіться, ми зараз спостерігаємо за талантами Олени як естрадної виконавиці. Я як партнер у сцені можу вам абсолютно 100% відповідати за це, вона чудова актриса. Але зараз я дозволю собі розкіш. Саша, повійте сюди. Вона чарівна мама. Так, отже, якщо всі ці якості, про які ми говорили, поєднуються в одній людині, то це унікально. І сьогодні ми маємо саме такий варіант. Тому що наша виконавиця, вона талановита, вона харизматична, вона щаслива. Шпал голосу. Притиснувся поближче до вікна, вологі пальці знов тремтять на підвіконні. Мені здається, я у домі не одна, і тільки подих вітру на гарячих скронях. Застигло на вустах. Відвирували, відшуміли наречені вишні білі, і стигне в ягодах, як кров, п'янке вино. А ми з тобою не зустрілись, десь між світами загубились, і тільки дощ мені шепоче все одно. Сторонні в домі невідомі, а голос тихий і знайомий. Звучить мелодія дощу на пелюстках. Застигло на вустах.
являються справжні шлягери. Thank you.
Я тебя не понимаю, что ты сделала со мной. Мы с тобой в игру играем под названием «Любовь». Роль свою не изучаю, мне давно знаком сюжет. Просто по тебе скучаю, а тебя все нет и нет. Все нет и нет. Ты разожгла в моем сердце огонь, ты приносишь мне радость и боль. Ты луч света в пустой темноте, я постоянно возвращаюсь к тебе. Моя и не моя, но не банданная.